Пластунка Вероніка Калінгер обв'язує стрічками паски, які зібрали під час проєкту «Діти дітям». Цю випічку зібрали тернополяни для дітей з малозабезпечених сімей. Другий обов'язок пластуна – це допомагати іншим. Також я хочу долучитися до цієї гарної акції і в'яжу пасочки для акції «Діти дітям». Стараюсь зробити все максимально гарно, тому що для когось це всього лише пасочка, для когось це може бути гарний сюрприз. Зібрані паски освятив капелан тернопільського пласту Михайло Бугай. Благословляється, освячується паски ці благодаті. Окроплення води цієї освячені. Христос воскрес! Воістину воскрес! О, от тепер ця радість точно дійде від дітей до дітей, тому що насправді це дуже велика справа. Пластуни сьогодні показують, що служити Богові в Україні можна не тільки на словах, але й на ділі. Координаторка проєкту «Діти дітям» пластунка Катерина Чайковська розповідає, зібрали 120 пасок. Ці паски збирали з понеділка, їх приносили усі містяни та пластуни. Всі, хто побачили цю новину, могли долучитися до такої акції. Сьогодні ми їх вже останній день як зібрали, освячуємо їх, а потім будемо розвозити по домівках дітей. Цей проект орієнтований на потребуючих дітей, а саме на дітей-сиріт, дітей всиновлених та малозабезпечених сімей. За словами Катерини Чайковської, цього року запланували принести паски в 65 квартир. Для цього пластуни поділилися на групи. Катерина Чайковська і Ярина Решетуха мають відвідати 23 квартири. Нехай ваших домівців завжди панує теплота, злагода. Нехай вас всього буде вдосталь і бажаємо гарних і спокійних свят. Дякуємо. За вас. Дякую. На здоров'я. Дякуємо. Пластуни принесли паски для 7-річної Надії Ваврух. Дівчинкою опікується її бабуся Надія Кордаш. Дуже задоволені. Дякуємо, що не забувають за нас. Піде до церкви, посвятить пасочку, ковбаску. Юлія живе у Тернополі з 2022 року. Ми ВПО, ми самі з окупованого Донецька, тому сказати, щоб постраждали, звичайно, від війни, залишили там свої домівки, тому для нас це дуже болісно і віримо, що буде звільнення наших територій окупованих і взагалі України. Щорічну акцію «Діти дітям» проводять вп'яте, розповіла Катерина Чайковська. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.